Нарешті обрали, хоча не з першої спроби. Міністерство інфраструктури України оприлюднило інформацію стосовно нового аеропорту Дніпра. Його проектом займатиметься інститут «Укрдорпроект». Компанію визнали переможцем відповідного тендеру завдяки ціновій пропозиції у 24,5 мільйони гривень. Інститут «Укрдорпроект» має розробити злітно-посадкову смугу з метеорологічним обладнанням, світлотехнічними засобами і радіомаяками. Також спроектувати перон і стоянку для літаків. Передбачити інженерні мережі під майбутній аеровокзальний комплекс. Все зазначене має надати змогу у майбутньому приймати сучасні пасажирські літаки. Визначення проєктувальника – важливий підготовчий крок до будівництва литовища. Навесні запланований другий великий тендер. Після його завершення оберуть забудовника. Зазначимо, нові повітряні ворота будуватимуть на умовах приватно-державного партнерства. У термінал інвестує компанія DCH. Злітно-посадкову смугу зведе держава. Для цього у бюджеті на 2020 виділили 1,2 мільярди гривень. Закінчити будівництво планують у 2022 році.